Другий день платформи рестораторів не менш насичений та продуктивний. А розпочався він з того, що учасники розмірковували, як, коли і навіщо робити із Закарпаття бренд. Правдиво – це дуже, дуже важливо. Далі – красиво. Даже бездорожье может быть красивым, да, понимаете? То есть красивым, но опять же, не приукрашенным. Тетяна Жданова, директор консалтингового агентства, відома проектами брендингу міст, галузевими та національними форсайтами, спікер TEDx. Детально розповіла, як зробити з регіону якісний бренд та успішно його просувати. Вона – керівник робочої групи проекту «Туристичний бренд України», поділилася власним досвідом із цього питання. Очень интересные даже лично для меня спикеры, что бывает практически никогда не бывает. А обычно спикер выступает и не слушает остальных, а тут мне хотелось услышать всех. Это было очень интересно. И с удовольствием приеду в следующий раз, если буду приглашена. Еще больше полюбила Закарпаття, считаю его самым перспективным регионом Украины. Не обійшлося другого дня і без майстер-класу. Цього разу з приготування страв із локальних продуктів. Дмитро Руденко, шеф-кухар відомого київського закладу, не лише розповів про закулісся кухонної справи, а й продемонстрував приготування страви, яка здатна підкорити будь-якого гурмана. Цікаве й те, що усі продукти обрали виключно із Закарпатського краю. Опісля знову перейшли до конференц-залу, де пройшли 7 кругів локального маркетингу. Спікер Ірина Авруцька – маркетолог, засновник консалтингової компанії та автор бестселеру «Битва за гостя». Саме вона озвучила цю тему і наголосила, як вчинити так, аби було мінімум затрат і максимум віддачі. Посадили плюшевих медведів на балкон нашого з максимум ресторану «Шостотека». Люди просто обалділи. Це дійсно, люди люблять такі штуки, люди люблять великі, взрослі, люблять ігрушки. Відтак Ірина висвітлила найважливіші аспекти формування успішного бренду та особливості побудови маркетингових стратегій у ресторанному бізнесі. Усі почули від неї практичні поради щодо стратегічного планування, потенціалу ринків та прогнозування різних сценаріїв розвитку бізнесу. Далі відбулася презентація одного із титульних партнерів платформи і насамкінець виступив відомий столичний ресторатор Максим Храмов. Його тема – ресторан – це маленький театр. Як грати, щоб не закінчити вішаком? Доніс він цю тему загалу через сексуальність. Насправді, сексуальність є одним з рушійних сил прийняття рішень і отримання задоволення. А люди, коли обирають місце, де вони хочуть провести час, або для обіду, або для вечері, або для сніданку, немає значення, для них є дуже багато факторів, за якими вони обирають цей заклад. І це не обов'язково тільки якість їжі, чи цінова політика, чи ще щось. Це цілий комплекс емоційних факторів, які одним словом можна пояснити, власне, як сексуальність. Представили цього спікера як людину зі сміливими ідеями та переконливими судженнями. Адже він один із тих, хто довів – жодна криза не зробить цей бізнес менш інвестиційно привабливим. Завершилось дійство підведенням підсумків та врученням сертифікатів учасникам. Для Закарпаття рахується дуже велика подія, коли ресторатори, шеф-кухарі, адміністратори, управлінці зібралися під однією кришею і почали спілкування, якого у нас його не вистачає. Усі насправді під враженням, тому більшість уже хочуть продовження, а поки іменний торт, шампанське та купа позитивних емоцій. Народ задоволений, учасники задоволені, спікери задоволені, партнери задоволені, я задоволений. На початку ще, коли тільки формувалася ідея, вона здавалась божевільною, але зараз ми вже бачимо, що нічого нереального нема. У мене емоції зашкалюють, я дуже довольна, довольна результатом, дуже довольна, що у мене була можливість познайомитися з такими спікерами, з такими, скажімо так, навіть учасниками, які приїхали к нам на платформу. Огромне спасибо організаторам, команді MyProfi, вони себе показали найкраще. Професіональній стороні. Спасибо большое всім, своїм учасникам і до нових зустрічей.